Дивіться, це бізнес-ідея, не нова. Мені це не бізнес, просто у дружини старий телефон відносно. І ми вирішили попробувати. Тому я проаналізував, ще будучи в Україні, скільки це коштує, які умови і так далі. 12-й Pro Max iPhone, 256 ГБ, не кручений, не верчений, нічого з ним не було від одного власника. Оригінальний чохол, як бачите. Ніколи ще не рухана зарядка, він сам мені про це сказав. Списалися на маркетплейсі, коротше. 700 канадійських доларів. 700 канадійських доларів – це 506 доларів американських. Ну, нехай там ще плюс 5 доларів на бензин. Ну, коротше, 510 доларів. Такий айфончик, батарейка, щось там 85 чи 87%. Face ID працює, все працює. Тобто, ну, не скажу, що це не бізнес чи бізнес. В нашому випадку це просто телефон. А в випадку людей, які тут живуть, шукають додатковий підробіток, це може бути повністю бізнесом. Тобто, назбирали 10 таких телефонів, відправили стюардесою в Україну, по 100 баксів з телефону взяли і на тому все. Тобто, це працює. Два сайти. Marketplace Facebook і Kijiji, ну, Kijiji, це отакий от сайт. Шукаєте там оголошення, знаходите то від приватів, в принципі, там все робиться без проблем. Та й схема робоча, багато хто на тому заробляє. Тобто, тому не обов'язково iPhone має бути чи ще щось, може бути люба техніка. Так що, ну от вам міні-бізнес-ідея з Канади, з Штатів, вона також робоча. Європа вже давним-давно не працює.